Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати відчай? Чи радість ділити, не ризикуючи? Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Людина ж бо в себе не надто вірить. Все свідка для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні померти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу. Помовч. Подихай.